Осколкові поранення внутрішніх органів, сильна кровотеча та ампутація лівої кисті. Все це вихідними довелося пережити 8-річному Вані із Дніпра. Серйозні травми хлопець зазнав біля власного будинку, коли знайшов сумку із металевим предметом всередині. Він, виходить, її взяв, от, говорить, пап, я її відбросив, от, воно взорвалося. А що там було в цій сумці? В лікарню маленького Ваню доставили у шоковому стані. За його життя понад 3 години боролися медики. Зараз хлопчик вже прийшов до тями, він спілкується з батьками і навіть посміхається. З ним періодично працює психолог, а його стан лікарі оцінюють як стабільно важкий. Повністю притомний дитина. Подальше проводяться лікувальні діагностичні мероприятия в повному обсязі. Поки що дитина буде знаходитися в відділенні інтенсивної терапії, бо він потребує догляду, постійного догляду медперсоналу. Нагадаємо, трагедія за участю хлопчика сталася у суботу, 29 лютого. Ваня повертався додому з тренування, коли біля будинку побачив сумку. Він дістав з неї металевий предмет, який вже за кілька секунд розірвався. Згодом на місці події піротехніки виявили фрагмент застарілого артилерійського снаряду. Особовим складом групи піротехнічних робіт 1 березня було здійснено виїзд та обстеження прилеглої території. На місці боєприпасів виявлено не було. Зазначимо, що в той же день для лікування постраждалого хлопчика відкрили збір коштів, та за проханням заступника міського голови Михайла Лисенка його призупинили. Усі витрати на лікування Вані він взяв на себе.